Давайте поговоримо з вами вже, зокрема, чи на вашу думку є маячнею така інформація, чи ви допускаєте можливість, що не живуть деякі слуги народу або більшість на заробітну плату офіційно? Ну, чужі гроші, звичайно, прекрасно рахувати, але якщо це гроші депутатів, значить це... І якщо це гроші платників податків? Так, це наш обов'язок. Звичайно, справа, яка стосується народних депутатів і що стосується незаконного збагачення, є досить резонансною. Перш за все, це стосується нас з вами, тому що вони здійснюють кроки, лобіюючи інтереси тих чи інших груп, корупційні схеми і так далі. І при цьому ж таки не враховують інтереси українців. Це саме більша проблематика. Якби вони поєднувалися, ще півбіди. А в основному вони йдуть всупереч. І йдуть у якоїсь гармонії, синергії разом з інтересами величезних фінансових груп. Що ми бачимо, наприклад, по гемблінговому закону про впровадження якихось законів щодо там зменшення податків для одних фінансових груп, там аграріїв, там збільшення для середнього і малого класу фінансових установ. Ми лише такими є спостерігачами цієї всієї дійства. Так відбувалося в більшості завжди. В більшій чи меншій групі, ну, якщо говорити там історичні аспекти, то за Януковича всі говорять, що було набагато-багато більше таких корупційних схем. Але ситуація, яка зараз відбувається, вона, наприклад, пригнічує саме тим, що в Раду зайшли дуже багато нових облич, які приблизно не мали таких фінансових статків. І це подавали виборцям як плюс величезний і перевагу, що це не старі політики, не важковаговики політичні. Так, звичайно, звичайно. Тобто більше там 80% було оновлення Верховної Ради, і саме це якраз і, ну, приймала до нас якусь довіру. Ситуація в тому, що самі народні депутати, про те, що я бачу, я також знаю і особисто багатьох, дійсно є питання до такого неправомірного збагачення, тому що в більшості в них немає ніякого бізнесу, так як і в більшості депутатів, які зараз є мультимільйонерами, і вони не можуть пояснити, звідки вони це взялися. Так само і в цих депутатів починають з'являтися, ну, і автівки. І саме гірше, що вони дійсно навіть не можуть пояснити це. Подорожі, автівки. Так, так, будинки. І, ну, звичайно, це все не на них записано. Це там стандартна схема: батьки, кум, сват, брат і дружина. Але вони користуються, так чи інакше? Так, звичайно. От. Знову ж таки, це питання до НАЗК. Зрозумійте, що я впевнений 200%, що всі ці записи, всі ці ситуації, які, де є передання коштів і так далі, СБУ все це фіксує. Повірте мені, на кожного народного депутата, де в кого є корупційна складова, все це є.